з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події п'ятниці на цю годину. Жодного дня тиші. Так вже не один місяць живуть мешканці прифронтових селищ Криворізького району. Навчатися ніде. На Дніпропетровщині агресор знищив та пошкодив 43 освітні заклади. Навіть собаки допомагають армії. Дві копесиків із Дніпра вже назбирали на автівку для ЗСУ 120 тисяч гривень. І про це та інше більш детально. Ні дня тиші. Окупанти продовжують терор мирних людей. Зокрема, мешканців прифронтових селищ Криворізького району російська армія обстрілює і вдень, і вночі. Б'ють різною зброєю – з ураганів, смерчів, касетними та фугасними снарядами, гатять і зі ствольної артилерії. Люди кажуть, не можуть просто так покинути рідні стіни, тож залишаються жити під ворожими обстрілами. Про життя практично на лінії фронту – далі. Ні вікон, ви бачите, не маєте. Ні на конюшні, ні ось все ж воно повилітало. Без даху, вибиті шибки, а подекуди лише тільки стіни. Таку картину можна спостерігати в селі Ганівка Криворізького району. Що таке прильот? Снаряд розривається або розривається ракета. Від неї летять осколки. Осколки летять в определенні, ми ж не знаємо, куди вони летять. Так, це пошкодження домівок. Що це значить? Вікна. Всі розбиті, криші, які, будемо казати, шиферні, всі вони в осколках, в дирках. Помагаємо людям, чим можемо. Село від лінії фронту відділяють лічені кілометри. Українські захисники тримають оборону. І саме завдяки вірі в наших військових місцеві не залишають свої домівки. А куди їхати? Ну куди поїдеш? Все одно ми тут родилися. Ну як? Ну як можна поїхати отсюди? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю життя тут. Жили з діда, з прадіда. А що зруйнувала російська орда, люди намагаються відразу відбудовувати. Ворожий снаряд прилетів у двір пані Наталії. Жінка дивом вижила. Каже, за декілька хвилин до прильоту виїхала на роботу. В іншому селі я працюю, і ми тільки виїхали із дому. Коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд, де ви стоїте тут. Було розбите дощі, зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все. Ми заміряли пробоїну, то вона була близько 20 сантиметрів. То, ну, знаєте, страшно, звісно. Та навіть попри постійні обстріли та страх, люди продовжують жити. У цьому прикордонному населеному пункті рашисти зруйнували до 60% домівок. Та хати можна відбудувати, а людські життя не повернути. У прикордонних селах окупанти гадять і по аграрних підприємствах. Скоївся дуже великий обстріл градами, касетними, забороненими снарядами. Цю молоду людину, Гавдія Олега, маленька, дуже маленька така, просто шарик, йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило. Та люди наголошують, росіянам здолати український дух не по зубах. Постійний терор не зламає жаги українців до свободи. Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська, працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився ні на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України. Та щоб Путін здох, що я хочу, щоб нікуди ми виїжджати не будемо. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Знищені вщент або потрощені. Агресор продовжує терор мирного населення та руйнує цивільну інфраструктуру – дитсадки, школи та виші. На Дніпропетровщині 43 таких об'єкти. Зокрема, у Зеленодольську ворожі ракети зруйнували дитячий садочок. У Великій Костромці понівечили школу. Але найбільше на сьогодні постраждало Апостолове. Там непридатні для навчання всі три навчальні заклади. Один ліцей окупанти знищили дотла, ще два надто пошкоджені. Діти в Апостоловому ні цьогоріч,
ні наступного року не зможуть сісти за парти. Загалом в Україні з початку Великої війни Росія знищила 230 навчальних закладів. Ще майже 2000 частково зруйновані, повідомляють у Міносвіти. 1 вересня насядуть за парти і учні Дніпра. Принаймні, такий проєкт рішення вже з'явився на сайті міської ради. Там йдеться, навчання буде дистанційним. Утім, остаточно формат занять затвердять після чергової сесії. За це рішення мають проголосувати депутати, а документ – підписати міський голова. Ще 8 вантажівок передали військовим від Дніпра. Привезли їх із Франції. Автомобілі мають повний привід, дизельні економні двигуни та високу прохідність. Це дозволить нашим захисникам на фронті швидко діставатись до цілей. Кожна машина обладнана великим люком та світломаскуванням. Придбали військовий транспорт коштом тергромади Дніпра та благодійників. Вони зіграють таку значну роль в наших батальйонах, особливо на нулі. Ось, за що їх маневреності та компактності. Бо коли автівка дуже здорова, саме розумієте, то велика ціль для нашого ворога. А коли авто таке мале і воно на повному приводі має змогу великої проходності, то, я думаю, воно нам дуже сильно дуже стане в пригоді. Коли надійна машина, гарна, ти знаєш, що ти проїдеш, вивезеш, доставиш вчасно озброєння, допоможеш своїм побратимам. Наслідком роботи цих органів є вантажівки, які передаються військовим, які будуть використовуватись, які зроблені за військовим стандартом, які були на консервації у Франції, які закуплені за відносно дуже невеликі кошти. І зараз вони будуть використовуватись нашими військовими для підвозу особового складу, боєприпасів. У Дніпрі стартує психологічний проєкт «Незламні», призначений для реабілітації очевидців війни. По факту, це всі ми, хто кожен день у повсякденному житті стикається із жахами військового вторгнення. Але передусім він буде розрахований на родини загиблих, бійців та волонтерів. Для них протягом 5 місяців проводитимуть психологічні тренінги онлайн та офлайн. Учасники збиратимуться групами та індивідуально. Як працює травма? Краще, коли ми травмувались, і зробити щось одразу з тим, що ми травмували. Тобто не травма буде поширюватись, як круги на воді, а здоров'я і, ну, сподіваємось, так, і якась впевненість, мотивованість буде це поширюватись. Усе стало можливим, кажуть у координаційному штабі волонтерів Дніпра, завдяки гранту від Міжнародного фонду аж на 1 мільйон гривень. Частково ці кошти використають на друковані та електронні психологічні посібники для всіх охочих. Ми розробимо декілька методичних посібників, які будуть корисні для близьких, які чекають своїх рідних з війни, а також для соціальних робітників, працівників сфери соцзахисту, які кожного дня працюють з сім'ями загиблих. Оперативна допомога при посттравматичному стресовому розладі. На платформі «Дія. Цифрова освіта» виходить психологічний серіал. Гучні вибухи, постійні тривоги, нестабільність спричиняють стрес. У людей з'являється відчуття безпорадності і безсилля перед ймовірною небезпекою. Це може призвести до посттравматичного стресового розладу, кажуть фахівці. Тож в Україні вирішили створити міні-серіал. У новому проєкті – короткі фільми. Експерти розповідають основне про посттравматичний розлад, як його попередити і дають практичні поради для самодопомоги і покращення психоемоційного стану. Що потрібно робити? Як собі допомогти? Чому важливо до того, як ти ліг спати, проговорити все, що з тобою відбулося? Які вправи допоможуть забути ці страшні картинки? Які вправи допоможуть бути концентрованим і досягати своєї мети? Як собі планувати майбутнє навіть на фронті, і як це дозволить вам досягти більшої перемоги над ворогом? Приєднуйтесь, виконуйте мої вправи. На добрий врожай. Аграріям Дніпропетровщини передали понад 1,5 тонни насіння озимого ріпаку. Це гуманітарна допомога від міжнародної організації. Майже 200 мішків насіння розподілять між майже 500 сільськогосподарських підприємств регіону. Кожне обробляє до 100 гектарів землі. Посіяти озимий ріпак фермери мають до початку осені. Кажуть, зерно якісне, тому вродити має добре. А вже наступного літа можна буде збирати врожай. Зараз такий час, що у фермерів мало коштів обігових,
купляти сімейний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога, тому що ця допомога була надана фермерам, яких до 100 гектар землі. Тому це для них буде суттєво, ну, допоможе їм при посівній компанії. Зараз у сільському господарстві дуже складна ситуація, вона визвана тим, що імпорт перекриті порти, от тільки пройшло розблокування і відправили тільки перше судно. А що таке там 25-30 тисяч тонн – це капля в морі по зрівнянню з тим експортом, який Україна експортувала щомісяця – це 4,5 мільйона тонн. На глибину з комфортом. У Дніпровському метрополітені капітально ремонтують ескалатори. Фахівці демонтують підйомник, перевіряють його технічний стан, а далі за потреби міняють сходи, ремені, двигун, основні та запасні гальма. Роботи без зупинки руху потягів, бо кожна станція, кажуть у підземці, має кілька резервних рухомих сходів. Це дозволяє проводити капремонт без незручностей для пасажирів. Працюють як вдень, так і вночі. Завершити реконструкцію планують до кінця вересня. На месте производятся замеры посадочных мест под подшипники. При необходимости все это сравнивается с технической документацией. При соответствии всех параметров производится замена на новые запчасти, детали. И после этого происходит сборка всех узлов в целое. Эскалаторы Днепровского метрополитена стали как укрытие для населения и пассажиров. Мы выполняем техническое обслуговування згідно графіку. Один раз на місяць, один раз на три місяці, один на півроку, один раз на рік. Ми виконуємо, перевіряємо весь ескалатор, щоб він працював технічно і справно, без яких-либо аварії. Відтепер і в мобільному телефоні. «Укрзалізниця» запустила власний мобільний застосунок для продажу квитків та інформування пасажирів. Через сервіс користувачі зможуть придбати квитки на всі поїзди далекого сполучення по Україні, повернути квитки, а також отримати сповіщення про рейс, колію прибуття та відправлення. Знайти потрібний напрямок та відповіді на запитання. А в особистому кабінеті зберігатиметься історія рейсів та дані пасажирів для швидких повторних замовлень. «Укрзалізниця» – прямий продавець квитків. Відтак для пасажирів ціна буде без додаткової комісії, обіцяють у перевізника. Новий застосунок протестували в липні, а нині він доступний для всіх користувачів на App Store та в Google Play. Детальніше на сайті «Укрзалізниці». Відроджують українське. У Дніпрі двоє дівчат грають на українських автентичних інструментах і цим наближають перемогу України. Дует «Folk Blondes» виступає на благодійних концертах та музикує просто неба. У такий спосіб дівочий гурт збирає кошти для наших захисників. У блондинок на двох – з десяток інструментів, а українського колориту їхньому дуету придає бандура. Яких пісень співають та як на дівчат-інструменталісток реагують перехожі, наша Ольга Величко розкаже. У їх руках оживає історія української музики. Ці дівчата знають все до дрібниць про українську автентику. Знайомтесь, дніпрянки Анастасія та Софія, а разом вони дует «Folk Blondes». Окраса їхньої пари – бандура. Анастасія та Софія – студентки музичної академії. З інструментами на «ти», кажуть дівчата, з дитинства. Обидві – мультиінструменталістки. Анастасія грає на бандурі та фортепіано, Софія вправно володіє сопілкою, барабаном, домрою і не тільки. Це надихає, це наша культура, це те, що з нами з Пуп'янку. До війни дует виступав на різноманітних фестивалях, концертах. У репертуарі були і фольклор, і кавери на іноземні пісні. Та з початку війни, кажуть дівчата, плейлист змінили на виключно українські пісні. Наша місія саме у військовий час – це якраз таки їздити, давати концерти, радувати військових або людей, які вимушені були покинути свої домівки. У дівчат календар концертів розпланований на місяць вперед. На благодійних виступах збирають на гуманітарку для переселенців, а також на аптечки для військових. Ми хочемо подякувати та надихнути наших мужніх захисників задля скорішої перемоги.
А пограти просто неба виходять для душі. Дівчатам по 18. І скільки себе пам'ятають, стільки і грають. Анастасія каже, є люди, які не знають, як саме звучить бандура. А ті, хто розуміється, слухають із захопленням. Дуже приємно, коли люди підходять та питають, що це за інструменти, або проходять та кажуть, що «а я знаю, що це за інструмент». І це дуже класно, бо люди повинні знати свою культуру, знати, які є народні інструменти, та не путати балалайку з домрою або баян з бандурою. Та бандура – інструмент, який вимагає не тільки таланту, а й неабиякої витримки. Тут від 64 до 66 струн. Звісно, стираються, є мозолі і на пучках, і на краях пальців. Ламаються нігті дуже часто, до крові стираються, але це все відходить на другий план, коли ти займаєшся улюбленою справою. Софія задає ритм на домрі. Як її тільки не називають люди, які не знають цієї назви, і балалайка, і гуслі, і бандура, і мандоліна. Саме ця домра – це суто український варіант домри. Бо є багато різних різновидів. Музика, вона надихає, вона зцілює душу, вона допомагає впоратися з ситуацією сьогодення та впоратися з труднощами. А особливого звучання композиціям Софія додає завдяки сопілці. Так колоритно звучить кавер на всім відомий шум гурту «Go Away». Українських пісень у перехожих затамовує серце. Очень понравилось, девочки, молодцы. Я відчуваю, що вони співають, не просто співають, а в них співає душа. У мене аж мурахи пішли. Українські пісні взагалі приділено не так багато уваги, наскільки вона заслуговує. Дівчата ще й самі пишуть вірші, їх кладуть на музику. Я йду на війну, ти сказав, не здригнувшись. Я йду захищати від злиднів. Болю. У планах гурту «Блондинок» – грати і ще раз грати. Адже дівчата вірять, українські пісні і ворога допомагають нищити, і нашу перемогу наближають. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Продати жадана. У Дніпрі до Дня молоді організували благодійний ярмарок. Головний лот – картонний Сергій Жадан з автографом письменника. Його розіграли наприкінці ярмарку у форматі лотереї. А ще можна було придбати хендмейд-вироби від місцевих митців. Це пряники, вишиті поробки і навіть власноруч пошита куртка. Усі виручені гроші підуть на вантажний бус для одного з підрозділів ЗСУ. Дуже різні хендмейд-вироби – від брелоків, браслетів, закінчуючи якимись в'язаними речима, м'якими іграшками. Все, що люди виробляють, все, що вони згодилися нам віддати повністю безкоштовно, і вони знають, що це піде кошти від продажу, вони підуть на Збройні Сили, вони просто погодилися на такий формат волонтерства. Зараз кожен з нас наближає перемогу України. Але ви колись бачили, як це роблять собаки? У Дніпрі домашні улюбленці письменниці Ганни Теряняк збирають донати на ЗСУ у своїх акаунтах у соцмережах. Зараз там вже понад 1500 підписників з усього світу. Який контент там постять і скільки грошей зібрали – дивіться у наступному сюжеті. Ось ці два песика Кокс та Райтер – не просто домашні улюбленці. Вони – герої оповідань дніпровської письменниці Ганни Теряник. Жінка пише історії про життя своїх хвостатих. І останнім часом у такий спосіб ще й гроші заробляють. Не для себе. Збирають донати для ЗСУ. Ми подумали, що
напевно, собаки ще не збирали нічого для військових, і треба цю нішу, як би мовити, заповнити. Не тільки подумали, а й зробили. Збір коштів оголосили на акаунтах чотирилапих у Фейсбук та Інсті. Там вже понад 1500 підписників з усього світу, зокрема з Канади, Литви та Польщі. Вони виключно 100% почали ставити лайки, плюсики, писати коментарі або повідомлення особисті, що давайте збирати, давайте зробимо від міжнародних собачих сил такий подарунок для наших військових. А подарунок для військових – це новенький пікап. Саме його Ганна хоче відправити на передову. Ми вирішили купувати гарну машину, тому будемо збирати на гарну машину і залучати якомога більше людей. Вона має гарно їздити і бути в дуже гарному стані. І ходова, і двигун, і все це має не підвести, бо їздити вона буде не тут, а на сході, по бойових позиціях, і ремонтувати її немає де, чекати деталі немає де, тому ми хочемо вирішити це питання якомога краще. Тож, аби вирішити це питання, у соцмережах Кокса та Райтера Ганна проводить по 4 години на день. Здебільшого веселить людей. Не було війни, ми були більш веселими, але і зараз ми теж намагаємося показати, що життя триває. А задоволені підписники донатять. На рахунку песиків вже понад 120 тисяч гривень, але збір ще триває. Аймін Арнаут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Сфотографуватися з Борисом Джонсоном можна тепер у Кривому Розі. Там створили патріотичний мурал з англійським політиком. Портрет прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона на тлі українського прапора. Робота молодої місцевої художниці Анастасії Щербак, а ініціатор проєкту – місцева культурно-освітня мережа. Головна ідея стінопису – пам'ятати про дружні стосунки та ту військову і гуманітарну допомогу, яку надає Україні Об'єднане Королівство, наголошують автори. Годяться не тільки на сніданок. Підлітки з Чикаго виклали величезний прапор України з коробок із пластівцями. Зробили це просто на підлозі великого банківського залу однієї з фінустанов в центрі міста. Про новий рекорд написало видання Reuters. Нова мозаїка від організації «Діти Чикаго, об'єднані за Україну». Аби відтворити зображення українського стяга, діти виклали майже 5 тисяч коробок жовтого та синього кольору. Їх надала компанія-виробник сухих сніданків. Головна мета авторів в задуму – привернути увагу до України. За свої старання хлопці вже отримали 15 тисяч доларів від донорів. Всі кошти планують передати українцям. Ганяли м'яча не лише заради титулу переможця, але й заради задоволення. До Дня молоді у Дніпрі влаштували товариський матч між футболістами нашої області та переселенцями з Донеччини, Луганщини та Харківщини. Запросили молодь переміщену, тих, хто приїхав до Дніпра, і сьогодні немає там такої великої кількості позитивних емоцій, немає можливості відволіктися від буденощів, від щоденних справ. Тому ми запросили сьогодні, проводимо такий турнір. Кожна з команд провела гру з усіма учасниками турніру. Грали у форматі 2 10-хвилинних таймів. У результаті переможцем стала донецька команда, забивши аж 9 голів. Видим знакомые лица, все соскучились за футболом. Днепро сегодня, наверное, центр футбола, потому что я уже буквально за 10 дней третий раз здесь. Ну, я рад, що такі мероприятия проводяться. Ви знаєте, це не тільки об'єднує, але і дух піднімає. Ми сьогодні, коли йшли з Донецького хабу «Співдія» сюди на футбол, хлопці тільки вірили в перемогу. Тому так воно і є, якщо на полі буде перемога наша, не на перемога буде в Україні. Ще один футбольний матч благодійний відбудеться в суботу, 13 серпня. Змагатимуться команди облавтодору та ЗМІ регіону. Гратимуть і представники телеканалу «Відкритий». Всі внески від учасників та вболівальників перерахують фонду «Повернись живим» для закупівлі тепловізорів для ЗСУ. Подивитися гру можна буде у прямому ефірі на ФБ-сторінці облавтодору. На ній усі охочі зможуть задонатити за допомогою QR-коду. Початок благодійного турніру о 12:30. Вболівай та підтримую армію. На цьому в мене все. Працюємо і далі. Донатимо на ЗСУ та пришвидшимо перемогу України на кожному фронті. З вами були новини на Відкритому. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Слава Україні!